Вітаємо. Від початку війни о 5 годині ранку до 17:30. Стан рече наступний. Збито 7 ворожих літаків, 24 танки, 7 вертольотів, більше десятка броньованої техніки. Понад 300 військових москалів пішло на добру української святої землі. Наші вояки захистили щастя від контрнаступу москалів. Наразі точаться бої у зоні відчуження біля ЧАЕС та під Сумами. Наші хлопці мужньо боронять нас і нашу землю. Окупанти зайняли Генічеськ. Гарницький десант, який висадився під Глуховим, втік в ліс через роботу нашого війська. Серед наших вояків 30 загиблих, але точної інформації немає. Вічна пам'ять славетникам України, що боронили, боронять і боронитимуть Україну. Долучайтеся до нашого війська. Слава Україні! Куди повтікали?